Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні її в нашій студії висловлює Юрій Верховенко, завідувач відділу відбору донорів Харківського обласного центру служби крові. Рада вітати вас, пане Юрію, в нашій студії. Зараз така ще триває новорічна пора, багато в яких закладах ще там якісь чи канікули, чи свята. Втім, лікарні наші продовжують працювати цілодобово, свята, не свята, ну така вже робота і таке вже наше життя. Люди опиняються в скрутних якихось складних тяжких ситуаціях і в свята, і в ніч, і як завгодно. А це означає, що і лікарні потребують певних витратних якихось матеріалів для надання допомоги, в тому числі і крові. Як Центр служби крові цими днями працює, як покриває потреби Харківської області, харківських лікарень, з огляду на те, що зараз, можливо, і люди менше здають кров, бо якось відпочивають, подорожують. Зрештою, у вас самих, напевно, є якісь вихідні? Ну, на жаль, зараз у нас склалась дуже така напружена ситуація з забезпеченнями, компонентами донорської крові лікувальних закладів. Вона на межі критичної. Чому? Тому що зараз ми маємо запаси крові, які дуже обмежені. Якщо раніше ми мали запас на 5-7 днів, то зараз цей запас 1-2 дні. Все, що ми зараз заготовляємо і виробляємо компоненти донорської крові, вони терміново надходять до лікувальних закладів. Ми в повному обсязі забезпечуємо лікувальні заклади, але наголошую, цей запас на даний момент він мізерний. Тому це пов'язано з тим, що кожного року ми опиняємось в такій ситуації, бо дуже велика кількість вихідних днів, святкових днів, дуже велика кількість людей виїжджають за межі Харківської області, вони подорожують, їдуть десь до своїх родичів. Тому студенти йдуть на канікули. А це потенційні донори? Це потенційні донори. Ми протягом багатьох років працюємо над тим, щоб у нас було якомога більше молодих людей. Молодих, активних, постійних донорів крові та її компонентів. Тому ми зараз звертаємось і до них. Ми працюємо в телефонному режимі, у нас є комунікація з ними, ми їх запрошуємо. В першу чергу це стосується людей з резус-негативними групами крові, які є ще більш дефіцитними, ніж інші. Але зараз така ситуація, що ми з задоволенням приймаємо всіх донорів і забезпечуємо заклади охорони здоров'я компонентами донорської крові. Заакцентували ви увагу, що щороку цієї пори стикаєтеся із такими труднощами, але чи вплинула ще на ситуацію пандемія коронавірусу? Вже другий рік живемо в такому стані надзвичайної, можна сказати, ситуації. Як цей фактор впливає? Пандемія теж впливає. Впливають ті карантинні заходи, які проводяться з цією метою. Це те, що деякі райони, громади обмежують збори людей, обмежують контакти. Ми дуже багато працюємо виїзними формами роботи. Це коли наша бригада виїздить до якогось району, до якогось закладу, до лікарні, до організації і там бере донорську кров. Ми стараємось максимально свої послуги наблизити до тих людей, які здають донорську кров. Але це цьому передує, напевно, якісь домовленості, якась робота так. З інформування, на яке саме підприємство, або якщо в район може приїхати бригада від Центру служби крові, за яких умов? Так. У нас чи є це має бути ініціатива, зрештою? Ініціатива. Перше, ми кожного року доводимо планові завдання по заготівлі донорської крові до районів області. Бо донорство і забезпечення наших громадян кров'ю – це не тільки наша задача. Це задача всіх рівнів і влади, в тому числі, і закладів медичних, бо сам обласний центр служби крові цю проблему не вирішить. Тому у нас є контакти з місцевими лікарнями, з місцевими громадами, є графік цих виїздів. Попередньо ми домовляємось, ми готові виїхати в будь-який район, в будь-який заклад Харкова та Харківської області, де є змога зібрати 30 і більше донорів.
Бо це затрати, це воно повинно мати якийсь зиск, скажімо так. Якщо там 5-10 чоловік, то сенсу їхати нема. Наскільки активно сьогодні люди долучаються до цієї до таких ініціатив? Наскільки популярно? І що робиться для популяризації донорства сьогодні? Чи маєте такі для цього ресурси для інформування, для популяризації, для пропагування того, що це дійсно потрібно? Ми з вами сьогодні зустрічаємось. Це один з методів тієї пропаганди. Ми співпрацюємо з засобами масової інформації, які готові донести ці проблеми до широкого загалу наших співгромадян. Ми також спілкуємось з якимись волонтерськими організаціями, громадськістю для того, щоб популяризувати донорство. Ми проводимо дні відкритих дверей. Ми випускаємо печатну продукцію, де люди можуть ознайомитись, як стати донором, які вимоги до стану здоров'я, як підготуватись до донації, наскільки це важливо. Я скажу, у нашому місті і області дуже багато відповідальних людей. Це люди з високою громадянською позицією, які завжди готові прийти на допомогу іншим. І ми цю кількість людей постійно збільшуємо. У нас є ставка на молодь, бо люди старшого віку, вони вже за станом здоров'я, з якихось інших причин вони не можуть бути донором. Але у нас дуже багато людей заслужених і почесних донорів України. Тому люди у нас завжди готові підійти на допомогу. Але ситуація зараз, наприклад, щоб донору з якогось Лозівського району приїхати і здати до нас кров, треба мати 500 гривень грошей. На дорогу. На дорогу. Ну, але, напевно, якщо ви навели як приклад Лозів, як приклад, так. Доволі велике містечко, і, напевно, є можливості, аби там... Є можливості, якісь? Там є своє відділення, по-перше. Нам вдалося зберегти відділення по заготівлі донорської крові в великих районах і в великих лікарнях нашого міста. Це лікарня швидкої невідкладної допомоги, інститут невідкладної хірургії, 25-та лікарня. І також по області в нас є 5 відділень, які заготовляють донорську кров, а ми потім приїздимо, забираємо до себе, обстежуємо, переробляємо і виготовляємо з неї компоненти крові. Також, ще раз наголошую, виїзні бригади готові виїхати в будь-який район. Але я ще раз наголошую, ініціатива повинна виходити від керівників місцевих. Зараз популярне місцеве самоврядування, громади. Ніхто, крім нас, не забезпечує наших громадян, мешканців громад, районів компонентами донорської крові. Люди, які в змозі допомогти, вони повинні це робити. Бо ніхто з нас, на жаль, не знає, коли він може опинити в ситуації, коли йому потрібна донорська кров, компоненти донорської крові, нашим близьким. Життя продовжується, на щастя, народжуються діти, але, на жаль, бувають такі випадки, коли теж потрібно компоненти крові для породіль. Трапляються дорожньо-транспортні пригоди, дуже велика кількість онкохворих і, на жаль, дітей, які потребують постійного застосування компонентів донорської крові, тих же тромбоцитів, еритроцитмісних компонентів. Я звертаюсь до наших громадян. Приходьте до нас. В центрі створені всі умови для того, щоб люди почували себе комфортно. Ми лікувальний заклад, але ми працюємо в основному здоровими людьми. Тому атмосфера у нас дружня, атмосфера співпраці і співдопомоги всім нашим громадянам, які цього потребують. Крім того, для потенційних донорів, які приходять до закладу, експрес якісь тести, експрес-аналізи робляться, тобто для людей, для людини, яка здає кров, це і можливість дізнатися про якийсь там власний стан здоров'я, адже не всіх, ви вже сказали, акцентували увагу, тільки здорова людина може стати донором. Ну, раптом людина не підозрює, що вона зараз є носієм якоїсь інфекції. Така ж перевірка проводиться? Да. Така перевірка проводиться, вся заготовлена донорська кров обстежується на 4 основних маркери. Це вірусний гепатит Б, це ВІЛ-інфекція і сифіліс. Вся донорська кров, яку здають люди, вона обстежується на ці 4
важливі такі, найбільш небезпечні інфекції, визначені Міністерством охорони здоров'я. І якщо там знаходять якісь негаразди, то ця кров не йде на переливання, вона знищується. Утилізується. Людина при цьому дізнається, що її кров там? Обов'язково. Обов'язково. По-перше, кожна людина, кров якої пішла в лікувальний заклад, з моменту, коли лікарня приїжджає і забирає в нас кров, вона отримує смс-повідомлення про те, що ваша кров врятувала життя. Це одне з методів також нашої комунікації і нашої поваги до донора, що він зробив справу, яка закінчилась тим, що людина цю кров отримала. Для людей це дуже важливо. Куди саме йде забрана дійсно от кров? Ви сказали, що породіллям, онкохворим, в результаті там травмованим у дорожньо-транспортних якихось аваріях. Тим не менш, тобто передається лікарням для таких випадків, але тим не менш доводиться, напевно, кожному з нас стикатися, коли там десь у колективі, коли хтось з родичів звертаються, мовляв, якийсь працівник, якийсь там знайомий знайомого, або бачили навіть у соціальних мережах оголошення. Будь ласка, прийдіть, здайте кров, там потрібні донори. Чому так люди власними зусиллями мають якось винаходити донорів потенційних, збирати цю кров? Чому так трапляється, якщо є якісь запаси? Я відразу кажу. Жодній людині, хворому, який потребує компонентів донорської крові, ми не відмовляємо. Бо пригода транспортна може статися вночі, і ніхто не буде шукати донорів для того, щоб вони здали кров, і тільки після цього цю кров перелити. Але ще вам раз наголошую, шановні глядачі, ці запаси потрібно поповнювати. Тому в першу чергу ми забезпечуємо, а потім уже люди, які родичі, знайомі, приходять, отримують і бачать, ми звертаємося до них. Якщо є можливість, то зробіть свій внесок. Ми забезпечили вашого хворого, але є наступний, наступний, наступний. Ми стараємося в основному працювати з постійними кадровими донорами. Чому? Бо це люди, які постійно проходять медичне обстеження. Це люди, які знають, як харчуватись напередодні донації. Це люди, які вже кілька разів допомагали, і в них є такі, ну, високі моральні якості. Але раді і тим людям, які приходять вперше. Бо з них потім формується оцей штат активних кадрових донорів. Коли ми дзвонимо, людина бере за свої кошти таксі і приїздить до нас здавати кров. І не висловлює якоїсь негативної реакції, що я потратив, ось я это. Це дуже такі шановані нами люди. І вони повинні цю шану мати і в суспільстві. Чи мають вони сьогодні цю шану? Чи що дає там звання почесного донора, знаємо, що таке залишається? Якісь привілеї там, матеріальні якісь винагороду? Що сьогодні має? Весь світ європейський, інший і наш іде по шляху добровільного безоплатного донорства крові. Людина, яка здала кров, не повинна мати якісь грошові компенсації. Да, повага, да, якісь преференції інші, але вони не повинні бути матеріалізованими. Бо людина, яка приходить здавати за гроші, вона може якісь свої проблеми із здоров'ям, в тому числі, приховати. Для того, щоб отримати ту якусь незначну компенсацію. Так, да, ми потім цю кров обстежимо, все, якісь він кошти отримає, а в кінці ми її візьмемо і утилізуємо, бо вона буде непридатна для переливання. Тому хочеться, щоб цих людей просто по-людськи вшанували. Не обов'язково грошима. Але коли приїздить людина і каже, мені чинять на підприємстві перепони, бо по закону він донор, повинен за 3 дні написати заяву для того, щоб керівник її розглянув. І потім тільки може відпустив або не відпустив його на здачу крові. А якщо це терміновий стан? А якщо мої співробітники або я особисто дзвоню і прошу, допоможіть? Бо є такі ситуації, коли треба зараз, є обмежені терміни зберігання
деяких компонентів крові. Ті ж тромбоцити ми не можемо зберігати там місяць або півроку. Свіжозаморожену плазму, так, ми можемо до 3 років зберігати. Але тромбоцит – це той компонент, який використовується в екстреній допомозі онкохворим, коли після проведеного лікування виникають кровотечі. І цю кровотечу треба зупинити якомога швидше. А це дитина з 4-ю резус-негативною групою крові. І не дай Боже, але у нас є робочі дні. Кожна 4-та субота робоча. Кожна екстремальна ситуація у святковий день, вночі ми виходимо. І в першу чергу висловлюю подяку тим людям, нашим донорам, які готові прийти, кинути все і прийти на допомогу іншим. Бо такі ситуації і в святкові дні бувають, і інші. Але все-таки треба пам'ятати про якісь вимоги за станом здоров'я, за те, що там за 2-3 дні можна вживати які харчі, так, напої. Так, у нас є сайт, де кожен може зайти, ознайомитись. У нас дуже багато інтернетних ресурсів, Інстаграм, інше. Сайт Харківського обласного центру служби крові, де є докладна інформація, якщо на нього зайти, як підготувати. Якщо треба щось детальніше, є контактні телефони, подзвонити, і все це є в мережах. Але в двох словах, алкоголь за 48 годин не вживаємо. Жирну важку їжу напередодні і в день донації не вживаємо. Ліки, аспірин, інше за 10 днів не вживаємо. Якщо стан здоров'я, гострі респіраторні хвороби, інше, 10 днів, будь ласка, після того, як ви одужали, і тільки тоді приходимо. Обмеження є, але вони також всі розглядаються лікарем, який обов'язково проводить медичне обстеження. Ми всі в цьому житті завжди думаємо, а що ми для себе, крім того, що ми допоможемо іншим, можемо з цього отримати? Я вам скажу, що ми можемо отримати. Ми можемо отримати обстеження безкоштовне на інфекції, які я сказав, гепатити, ВІЛ, сифіліс. Ми можемо на все життя, це важливо і чоловікам, і жінкам, установити свою групу крові та резус-фактори, навіть отримати печатку в документ, що я маю отаку групу крові. Звільнення від роботи на цей день і додатковий день відпочинку, до відпустки або відразу його можна взяти. Про хвороби ви згадали, не менше 10 днів після там грипу чи ОРВІ. Сьогодні дуже багато людей вже переболіли і, напевно, ще продовжують мешканці області хворіти на коронавірус. Та якісь є вимоги до людей, які мають антитіла чи бажані такі донори в обласному центрі? Скільки тут обмежень також для використання донорської крові у осіб, які мають антитіла і які їх немає. До кінця минулого року ми були забезпеченими тест-системами і проводили обстеження на імуноглобуліни М і G до COVID. З метою заготовки специфічної плазми, така була команда, для подальшого використання, виготовлення якихось препаратів, ми цього не знаємо. Ми обстежили, ми заготовили, у нас зберігається близько 1000 літрів такої плазми, але нема механізму, що з нею робити далі. Але кожна людина тоді, яка приходила, мала можливість ще й отримати показник свого, скажімо так, імунітету до COVID-19. Сьогодні? Ви сказали, в минулому році зараз початок 2022 року, зараз таких систем нема. Щодо забезпечення взагалі, на чиєму балансі центр служби крові, хто фінансує? Центр служби крові фінансує обласна рада. З обласного бюджету, так, ми є обласною, закладом охорони. Наскільки задовільним є сьогодні фінансування, наскільки відчуваєте дійсно таку адекватну потребам підтримку з боку обласної влади? Я скажу так. Харківський обласний центр служби крові забезпечений всіми розхідними матеріалами. Це контейнери для заготівлі крові, тест-системи для визначення інфекцій,
ми отримуємо постійно і регулярно заробітну платню. У нас тепло, у нас є електрика. Я вважаю так особисто, що ми фінансуємось з бюджету в достатній кількості. Але потреби, вони є кожного року. Ми провели дуже багато ремонтних робіт, але ще потрібні інші. Тому фінансування потрібно постійне. Але якихось там негараздів з цим, я так вважаю, як працівник цього закладу, ну і керівник середнього звена, скажімо так, ланки середньої, що таких проблем з фінансуванням немає. Якщо таких тестів на коронавірус сьогодні не проводиться, чи означає це, що може бути забрана кров у людини, яка хворіє в активній, можливо, там, знаєте, в слабкій там формі або безсимптомно хворіє на коронавірус, і її кров потрапить для якихось потреб, це наскільки безпечно, небезпечно? Я вам скажу, що обстеження оце на імуноглобуліни G, коронавірус, COVID-19, були з метою виявлення і заготівлення цієї плазми в першу чергу, а не з метою допустити переливання крові такої людини. Допускається людині допускається, з коронавірусом? Допускається, бо в нас не з коронавірусом. А раптом? А з імуноглобулінами G. Це пізні імуноглобуліни. Пізні, так. Але і імуноглобуліни на активній фазі ви також перевіряли? Ми перевіряли імуноглобуліни M також. Сьогодні не перевіряють. Але може людина безсимптомна. Але термометрія, медичний огляд, все це дає підстави для того, щоб допустити людину або не допустити до здачі крові. У нас велика кількість населення вже привита. Це формує також оці імуноглобуліни, які є в крові. Хтось перехворів, можемо сказати, що мабуть вже відсотків 8 перехворіла. Але ви кажете про правильне питання, но допустити до здачі крові людину, яка є активним хворим. Незалежно ковід, грип, ОРЗ. Тому для цього термометрія, огляд лікаря, консультації, надання допомоги. І якщо є якісь сумніви по стану здоров'я, така людина до здачі крові не допускається. Якщо є сумніви, незважаючи, яка б не була ситуація напружена, але якщо є такі питання, то людину не допустять. Бо ми переслідуємо дві цілі. Перше, не спричинити якихось небажаних наслідків для здоров'я донора. І друге, це не спричинити якихось небажаних наслідків для здоров'я реципієнта, тієї людини, яка отримає ці компоненти донорської крові. Тому може бути безсимптомно, може, але, по-перше, якщо навіть людина перехворіла в легкій формі, то через 2 тижні вона може здавати кров. У неї ще можуть бути якісь імуноглобуліни М, там, може, G вже сформувались, але немає ніяких офіційних документів міністерства, які забороняють. Є документи, які забороняють хвору людину допустити до здачі крові, незалежно чим вона хвора. Зрозуміло. І якими ж є на сьогодні, говорили ми, плани, потреби Харківської області? Про які обсяги йдеться? Обсяги. Щоб нам працювати і мати якийсь запас, щодня ми повинні приймати 150-200 донорів. У нас в центрі, по області, виїзна бригада, в загальній кількості це 150-200 доз донорської крові. На жаль, зараз ця кількість становить 70-80. Третина. Це дуже дійсно. Третина. Тому ситуація дуже напружена і вона критична. І ми звертаємось до всіх бажаючих, до наших громадян, наших постійних донорів, до молоді. Зараз свята пройшли. Вже треба сідати на дієту, вже треба робити добрі справи, починати рік з добрих справ. Є ще вихідні. Якщо ви вже відгуляли, скажімо так, приходьте до нас і здавайте донорську кров. Бо це дуже важливо. Ще раз наголошую, ніхто не знає,
хто з наших близьких, на жаль, може бути в такій ситуації, коли потрібні компоненти крові. Тому вся і цю донорську кров замінити нічим. Нема, на жаль, таких препаратів, що можна взяти і замінити. Для того, щоб її комусь перелити, треба, щоб хтось її здав. Чи можливо відбір саме якогось компоненту крові? Не просто людина кров здає, а здає, ну, один компонент кров при цьому повертається, тобто так. Чи є в Харківський обласний центр служби крові має плазми. Всі умови для заготівлі плазми, донорської плазми, в більших обсягах їх отримується при здачі донорської крові, та три апарати для заготівлі тромбоцитів. Це є компонент крові, який використовують більше всього в для онкологічних хворих. Тому у нас є як донорство крові, так є і донорство її компонентів, які потім хворим вони застосовуються. Якщо між донаціями крові повинно пройти 60 діб, то між донацією компонентів крові 2 тижні. Тому добрі справи можна робити частіше. Потрібно робити. І потрібно. На цій ноті, ну, і тим більше, святкова пора, вона дійсно, коли говоримо про дива, про те, що варто бути якось толерантнішими, більш щирими, уважнішими один до одного. І, напевно, от не на словах, а на справі таку можливість надає Центр служби крові, що не тільки там декларувати людина може, що вона там готова на добрі справи, а зробити їх. Дуже дякую вам за розмову. Хочеться вірити, що аудиторія відгукнеться і проблеми будуть вирішені. Ну, дякую вам щиро. Чекаємо донорів за адресою вулиця Клочківська, 366. З 8 до 13 години щодня з добрим настроєм ми зустрінемо і продовжимо свята. Дуже дякую. Юрій Верховенко висловив власну точку зору, завідувач відділу відбору донорів Харківського обласного центру служби крові. Бережіть себе, допомагайте іншим. На все добре.